Привіт, це спецпроект про конкурс Євробачення від телеканалу СТБ і я, Володимир Бірюков. Ми вже побачили, як саме конкурсанти відреагували на українську пісню, як це зробили делегації і, звичайно ж, європейські журналісти. І на черзі саме українські артисти. Кроме того, что команда GoA сняла очень крутой клип на свой сингл «Шум», с которым они представляют Украину на Евровидении. В этом видео зашито очень много глубинных смыслов. Меня он безумно тронул, заставляет задуматься вообще о том, в каком времени и в каком мире мы живем. Мне очень импонируют артисты, у которых есть месседж, импонируют артисты, которым есть что сказать за пределами Украины. И еще, самое главное, хук запоминается. Сею вею конопелечко. Я очень хочу, чтобы эта песня запомнилась с первого прослушивания всем, кто вас услышит. Для меня очень важлива энергетика песни. И вот саме песня «Шум», вона є такою емоційною, вона є такою хвилюючою, можливо, в деяких моментах. Я вважаю, що, можливо, іноземці будуть вважати цю пісню трохи дивакуватою, тому що вони не знають тексту, перегляду, але я переконана, що вони потім обов'язково загуглять і перечитають. Я в цьому просто не сумніваюсь. І от саме це той випадок, коли виконавець і пісня дуже лаконічно поєдналися в тандемі. І от для мене це дуже-дуже важливо. Тому пісня «Шум» мене зачепила саме своєю енергетикою і своєю емоційністю. З усіх представлених пісень і країн мені ще сподобались Азербайджан, Молдова мені подобається. До речі, я помітила таку тенденцію цього року, що багато країн представляють саме свою фольклорність в піснях, представлених на Євробаченні, і це дуже-дуже круто. От, тому я думаю, що для України є гідна конкуренція, але, звісно, я за «Шум». Ну, немає кращої пісні, ніж «Шум» цього року, тому всі голосуємо за Україну. На мою думку, головна особливість пісні «Шум» у тому, що при усій своїй сучасності вона має той код нації, який ідентифікує нашу країну та яким ми пишаємось. Мені подобається, що пісня «Шум» – це певний колоритний симбіоз нашого минулого та майбутнього, адже історія, яка транслюється у цій пісні, дуже гармонійно поєднана з сучасним саундом. GoA, хочу побажати вам, аби ви були впевненими у своїх силах, тому що українці з вами, ми вболіваємо за вас. І, звичайно, не забудьте кайфанути на сцені, тому що це головна запорука успіху. Особисто я за унікальність у всіх її проявах, я за творчий підхід, тому класичний варіант, умовно кажучи, дівчинки в міні-спідничці з чотирма танцюристами, яка, грубо кажучи, робить сальто посеред номеру, це не на мій смак. Я не люблю таку класику, тому що її, безумовно, було дуже багато на конкурсі. Мені подобається дивацтво в найкращому розумінні цього слова, і тому GoA безумовно будуть виділятись на фоні інших учасників. І мені подобається мінімалізм також, тобто їхня хореографія, яка тим не менше, що дуже мінімальна, вона і дуже вірусна. Я бажаю їм успіху, безумовно, і удачі. Удача – це ключовий фактор, безумовно. Я не буду лукавить, мені кажется, що прошлогодня пісня «Соловей» була для Євровидіння більш перспективною пісні. Вона могла охватити чуть більш широку аудиторію. Но це не означає, що «Шум» пісні недостойна. Вона теж дуже достойна і хороша пісня. Головні її признаки, отличительні черти – це магнетичний транс, я бы сказал, с яркими национальными мотивами, ярким национальным колоритом. Это достаточно интересная смесь, потому что такая шаманская музыка, по сути, она не часто появляется на Евровидении. А это значит, что песня наша точно будет заметна, наш исполнитель будет выделяться среди других, и, соответственно, есть шанс, что он получит какое-то немалое количество баллов из разных частей Европы. Если же ко всему этому будет прибавлен хороший, крутой номер, который подчеркнет этот магнетизм, то общий пазл тогда может сложиться во вполне неплохие результаты. А всем зрителям я хочу предложить настроиться 18, 20 и 22 на полуфиналы и финалы Евровидения и посмотреть главную церемонию этого конкурса, этого года,
которую мы так долго ждали, так долго переживали, будет она, не будет, в какой форме. Мне кажется, в этом году есть немало интересных исполнителей, и в этом году гораздо больше непредсказуемости, поэтому, думаю, конкурс этого года будет интересным. На черзі давайте послухаємо, що з цього приводу думає Сергій Притула. Я не пам'ятаю, як там спеціалісти з музичної царини називають, коли в пісні є і гармонійний заспів, і офігенний приспів, там, коли вони кажуть панч там, чи ще щось. Але це, боронь Боже, тільки без образи, це пісня «Прилипала». Коли ти її прослуховуєш раз, другий, третій, ти потім ходиш і цілий день її наспівуєш. І це вона прекрасна. Це один з тих небагатьох випадків за останні багато років, коли гурт їде на Євробачення без якогось шлейфу у вигляді скандалів. Чиста перемога у національному відборі, абсолютно лояльне ставлення до гурту з боку українських глядачів та слухачів. Ну і зрештою, я думаю, що 18, 20, 22 під час ефірів Євробачення на СТБ велика кількість українців буде перед екранами і в моменти виступу Go Away всі будуть тримати за них кулаки. А коли ми говоримо про те, чому ця пісня має якусь перевагу над іншими учасниками цьогорічного Євробачення, то я думаю, що тут варто говорити крізь наступну призму. На Євробаченні найважливіше – це не злитися з іншими учасниками. Я передивився виступи практично всіх претендентів на перемогу на Євробаченні. Достатньо багато одноманітного контенту. Такого, що запропонували Go Away, Україна в цілому, я на Євробаченні не бачу. І це насправді перевага – не злитися, а виділитися з-поміж інших. Посеред інших учасників на цьогорічному Євробаченні я особисто для себе виділив Португалію та Румунію. Тобто ці два треки виділилися з-поміж інших. Я не кажу, що вони гірші чи кращі за інших, але це те, що суб'єктивно мені запало в душу. Португалія взяла вокалом, я думаю, що професійне журі, мабуть, теж зверне на це увагу. А Румунія взяла тим, що ну, ця пісня – це натяк на хіт. Ось. А щодо того, за кого я буду голосувати, там відправляти смс-ку, чи кого би я порадив підтримати, то, на жаль, я не можу про це говорити, тому що згідно правил організаторів Євробачення, я як людина, яка коментує цей конкурс з боку України, не маю права повідомляти про це чи закликати, боронь Боже, когось іншого підтримувати під час голосування ту чи іншу країну. Тому даруйте там своїх якихось улюбленців, якщо такі будуть на момент власне самого конкурсу, я залишу при собі. До речі, Сергій Притула вже за доброю традицією буде коментувати трансляцію конкурсу Євробачення в ефірі телеканалу СТБ. Тож не пропустіть 18, 20 і 22 травня. І, звичайно ж, слідкуйте за нашим проєктом на офіційних сторінках телеканалу СТБ. Побачимося з вами вже завтра.